Образу Донбасу присвятили виставку в Одеському історико-краєзнавчому музеї. На думку авторів, під впливом російської пропаганди багатьох українців сконструювався образ Донбасу як особливого та неукраїнського регіону. Роботи мають на меті привернути увагу до проблеми прочитання образу. Цей регіон має сприйматись як невіддільна частина України. Військові волонтери та добровольці, які побачили сучасний Донбас зсередини, запевняють, що зміни все-таки відбулися. Зараз люди тягнуться, вони підходять до нас, вони просять диски українських гуртів. І українська мова на Донбасі вже лунає, і з кожним роком це потужніше, все потужніше і потужніше лунає. Повернення до Совкону це не може бути. Мені зараз 64, пішов воювати його 58. Потім після Дебальцевого шпиталі, ну, якось так. Але вже ж я візьму зброю і заплечник у мене стоїть. Ознайомитися з роботами можна в історико-краєзнавчому музеї, що на Гавані 4, до 31 березня, щоденно, крім п'ятниці. Вхід вільний.